Вітаю глядачів телеканалу «ЮАСУМИ». Це програма «Звіти наживо». Це український проєкт суспільного мовника. Вже вдев'яте ми зустрічаємося у цій студії. Сьогодні будемо говорити про бюджет області, його виконання у 2018 році та плани на наступний 2019. Гість нашої програми – голова постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної політики, міжнародного та міжрегіонального співробітництва Сумської обласної ради Микола Березін. Вітаю вас, пане Миколо, у нашій студії. Добрий день. Також сьогодні з нами у студії Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики та в минулому начальник управління у справах молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації. А також пан Андрій Крамченков, певною мірою колега пана Миколи, депутат Сумської міської ради, член партії «За Україну», а також член постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг і регуляторної політики Сумської міської ради. Вітаю вас у нашій студії. Хочу сказати нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 617-107. Набирайте код 0542, якщо ви телефонуєте з області. Також нас можна почути в ефірі Українського радіо «Суми» і ви можете подивитися трансляцію нашого ефіру на офіційній сторінці у мережі Facebook. Перш ніж перейти до розмови, так, я пропоную, пане Миколо, нашим глядачам ближче з вами познайомитися. Маємо вашу візитку, будь ласка. Микола Березін народився 1948 року у селі Криничне Тростянецького району на Сумщині. Освіта вища. Закінчив Харківський інститут інженерів залізничного транспорту. Спеціальність – будівельник. Має орден за заслуги 3-го ступеню – відмінник освіти України. Був заступником начальника Смороденської дистанції колії, інструктором та другим секретарем Тростянецького РК КПУ. З 1991 по 1999 – голова Тростянецької районної ради та голова виконкому Тростянецької районної ради. З 1999 по 2004 рік очолював Тростянецьку райдержадміністрацію. 2011-2014 року – радник міського голови Суми з питань бюджету. Депутат Сумської обласної ради 5, 6 та 7 скликань. 25 жовтня 2015 року – обраний від партії «Відродження», безпартійний. Закріплений за містом Суми – Білопільським, Сумським, Краснопільським та Тростянецьким районами. З квітня 2014 по теперішній час голова комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Пане Миколо, оскільки сьогодні будемо говорити про вашу роботу як голови комісії з питань бюджету, так, про роботу вашої комісії, членів комісії, то я також пропоную нашим глядачам поглянути інформацію, власне, які повноваження має комісія. Будь ласка. Постійна комісія обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної політики, міжнародного та міжрегіонального співробітництва утворена відповідно до рішення облради від 15 грудня 2015 року. На початку скликання до її складу увійшло 8 депутатів. Наразі в комісії працюють 9 депутатів. Згідно з регламентом, роботи Сумської обласної ради 7-го скликання – комісія. Здійснює попередній розгляд проєктів, програм економічного та соціального розвитку області, звітів про їх виконання. Попередній розгляд внесених проєктів обласного бюджету, звітів про його виконання, вивчення питань ефективності використання бюджетних коштів, внесення пропозицій щодо змін та доповнень до обласного бюджету. Аналіз та вивчення інформації обласної державної адміністрації про хід виконання бюджету. Розгляд пропозицій і підготовка рекомендацій щодо інвестиційних проєктів, розробка заходів щодо вишукування можливостей і нових джерел залучення додаткових надходжень до обласного бюджету. Вивчення та аналіз стану дотримання комунальними підприємствами, установами, організаціями обласної ради законодавства щодо ефективного використання коштів обласного бюджету та цільових фондів. Отже, пане Миколо, далі працюватимемо так. На початку матимете 5 хвилин, аби озвучити те, чим займалися в 2018 році, можливо, якісь пріоритетні напрямки, так, у цьому році, в попередніх. Після цього перейдемо до формату питання-відповідь, там вже матимете 2 хвилини. Тож, будь ласка, 5 хвилин, ми вас уважно слухаємо. Добре, я б хотів, щоб всі, хто нас слухає, зрозуміли, що бюджет – це не сухі цифри.
Можна цифри говорити різні і нічого не зрозуміти. Бюджет – це можливість забезпечити функціонування в регіоні, в місті, районі, в сільській раді, функціонування шкіл, садиків, спорту, культури, всіх соціальних закладів, допомоги людям. От ми визначаємося в запитах, готуючи бюджетні запити, визначаємося, скільки нам треба коштів, а потім шукаємо можливості надходження до бюджету. Цифри можуть мінятися, тому що міняються тарифи, міняються ціни, міняються другі показники, на які йдуть затрати із бюджету місцевих рад. Тому я б сказав, що комісія і працює саме над цим. Ми сьогодні, от у мене, якщо взяти депутатський запит останній, він якби підвів ітоги того, що, над чим працювала комісія. Перше, це, які ми говоримо сьогодні, що до влади прийшли люди, не завжди знають, що їм треба робити у владних кріслах. І депутати в тому числі. Сьогодні, ну правильно, тут пан Андрій говорив, що 3% може депутатів, які розбираються в бюджеті. Тому перше, яка ми сьогодні, комісія предложила і в запиті, і вимагаємо ми сьогодні, це все-таки є ще час організувати вивчення тих законів України, без яких неможливо працювати ні голові територіальної громади, ні голові міста, ні керівникам району, ні керівництву області. Це закон про місцеве самоврядування, це закон України про підготовку прогнозу соціально-економічного розвитку, це бюджетний кодекс, земельний кодекс, податкові кодекси. Тобто хоча б знати ці, не просто прочитати, а знати, оперувати ними. Друге питання, яке сьогодні цікавить комісію, і ми напрацювали, і в запиті я це сказав, це відпрацювати систему роботи, взаємодії всіх органів влади в області, щоб можна було виконувати ті рішення, які ми приймаємо. Ми говоримо сьогодні, ну, будуть, мабуть, питання по підготовці бюджету 2019 року. Ну, мабуть, я там більше зупинюсь. Але на сьогоднішній день, коли ми пишемо там, де ми можемо зобов'язати, виконувати ті рішення, які ми приймаємо, а ми пишемо рекомендувати, то, повірте, в райони приїжджають ще в міста, а вони кажуть, а в нас немає вашої програми. А зачем ми туди збираємося там? Зачем ми там споримо на сесіях, за які-то слово там міняємо, поміняйте, а вона далі обласної ради не йде. Тому це питання ми сьогодні відпрацьовуємо. От. Відпрацьовуємо питання використання резервів наповнення бюджету. Це саме головне. І сьогодні їх достатньо резервів наповнення бюджету. Ну, мабуть, всі знають, телеглядачі, я багато знають, наші виїзди в райони, де ми вивчали землі сільхозпризначення, скільки було спорів, судових рішень, але плата за землю добавилась, і це добре. І сьогодні ми, теж я скажу, що коли ми вникли в це використання земель, то сьогодні возмущаються всі, починаючи від замміністра сільського господарства, коли я сказав, що не може компанія, яка має до сотні там, тисяч гектар, мати працювати на єдиному податку. На єдиному податку – це значить, вони не вираховують прибиль, вони нічого нам не сплачують за наші землі. Ну, платять там єдиний податок. Це не кошти, що вони платять. Вони виражаються там 80 тисяч за 9 місяців заплатили. Це не кошти. Тобто цим питанням є резерви використання земель не сільськогосподарського призначення. Тобто ті землі, які раніше були у території сільських рад, там колгоспи раніше були, корпоративні права вже давно помінялись, а ми не знаємо сьогодні всіх, чи переоформили вони право власності, чи взяли, оформили в оренду землі. Тому, якщо по районам протягом того року плата, ну, плата використання землі, плата – це три віда, це плата за землю, єдиний податок і ПДФО, ще додавались, то в містах обласного порядкування плата за землю, як була, так і осталося за 9 місяців, однаково. І то є, один суми додавали, місто Суми, але зато різко убавили Охтирка, там Конотоп різко убавив. Но саме інтересне те, що саме ті райони, які сьогодні, ми ввели сьогодні один із показателів, це віддача 1 гектара землі.
Це наш єдиний, земля і ліс – це наші основні багатства природні, які ми повинні відчувати від них користь і в створенні робочих місць, і в надходженні до бюджету. А ми не відчуваємо від цього. Я ж сказав, плата от віддача 1 гектара землі. Якщо Сумський район на сьогодні ще до 700 гривень платить з гектара в бюджет області, то є райони, які платять, я не хочу їх називати, вони просять у нас грошей на зарплату, в них немає, вони платять в 2, а то й більше, раз менше. Пане Миколо, 5 хвилин закінчились, про інше встигнемо поговорити далі. Щодо цифр, ви сказали, що цифри змінюються, але аби дати нашим глядачам уявлення про те, про що, власне, про яку суму йдеться, ми маємо коротку інформацію, власне, щодо розміру видатків та доходів у 2018 році, згідно із бюджетом, затвердженим у грудні минулого року. Будь ласка. Згідно з проєктом обласного бюджету на 2018 рік, доходи мають становити 7 мільярдів 955 мільйонів гривень. З них доходи загального фонду бюджету – 7 мільярдів 401 мільйон гривень. Доходи спеціального фонду бюджету – 553 мільйони гривень, у тому числі бюджету розвитку – 800 тисяч гривень. Видатки обласного бюджету становитимуть 7 мільярдів 954 мільйони гривень, у тому числі видатки загального фонду бюджету – 7 мільярдів 332 мільйони гривень, видатки спеціального фонду бюджету – 622 мільйони гривень. І теж хочу зазначити щодо озвучених цифр. Варто розуміти, що протягом року відбуваються зміни, і на сьогодні ці цифри можуть бути іншими, зокрема, збільшуватись за рахунок субвенцій. Пане Миколо, на початку листопада на сайті обласної ради з'явилася інформація про те, що коли вам відзвітувала директор департаменту фінансів Сумської облради обласної адміністрації Олена Батраченко про виконання обласного бюджету, то у вас особисто виникли питання до нього, і хоч ви і погодили комісію і рекомендували внести його на розгляд обласної ради, а йдеться про бюджет за виконання бюджету за 9 місяців, але перенесли розгляд на наступну комісію уже в розрізі галузі економіки, місцевих бюджетів, міст, районів, ОТГ. Хочу вас запитати, власне, про які цифри за 9 місяців відзвітувала вам Олена Батраченко і що вас не влаштувало, вашу комісію, членів комісії? Будь ласка. По-перше, що таке звіт за виконання бюджету? Бюджет – то производна от виконання програми соціально-економічного розвитку. А програма соціально-економічного розвитку, вона охватує всі цільові програми, які, що планувалось виконати в цьому році. Так якщо нам дали звіт і не дали виконання програми соціально-економічного розвитку, ну це просто халтура. Тому ми, щоб так уже скромно, не обіжати нікого, сказали, що ви готуйте нам звіт по програмі соціально-економічного розвитку, ми його ще раз розглянемо. Якщо взяти оцей звіт, який дають кожний квартал. Назвіть якісь нам цифри, щоб ми розуміли. Ну, а я не можу назвати. От два основних показника. Я згоден, що валовий регіональний продукт у порівняних цінах, ми повинні аналізувати області, і ВДВ, валова додана вартість. Так ми тут пишемо, що в процентах до 2017 року, а в 2017 процентах було до 2016 року, а в 2016 процентах до 2015 року. Так як можна поняти? Процент можна любий написати, це раз. А друге, це ж не цифра, яка прилітає з неба, це цифри, які виконують райони і міста. І вони повинні тут бути, доведено завдання їм повинно бути. І повинні ми бачити, кого сьогодні заслухати на сесії обласної ради, або на сесії міської ради, або районної ради рекомендувати заслухати кого-то, щоб ми ж бачили, щоб ми впливали на виконання цих показників. А так просто віртуально говорити, що можна погодити. Давайте погодимо. Ну, проголосували, пішло далі. І знову ж, це неуправляємий процес. Ви не побачили конкретних цифр за галузями, правильно я розумію? Ми не побачили конкретних цифр не тільки за галузями, а як працюють райони, як працюють міста. Нам дають, допустимо, налогова, ну це тільки наша комісія бере виконання по галузям. Ми аналізуємо виконання по галузям бюджету, от у мене є така. І я можу сказати сьогодні, що якщо подивитися і сопоставити, ну от по галузям даю, тут
по всіх видах податків, і по зведеному бюджету державному, і по місцевим бюджетам. Так от, коли ми дивимося по галузям, беремо, допустимо, основний істочник надходження в бюджет місцевий – це ПДФО. Це податок на доходи фізичних осіб. Це як лакмусовий папірець, що в нас робиться з економікою, з робочими місцями. Так я приведу один просто приклад. От за 9 місяців, ну, промисловість раніше давала саме більше. Зараз вона дала в наш бюджет 575 мільйонів промисловість. А саме більше дав, я задаю питання, ніхто не відповідає. Саме більше дала нам 832 мільйона, це бюджетна сфера. От вам приклад того, як працюємо ми з районами, з галузями, а в нас же є департаменти, які курірують агропромисловий комплекс, які курірують промисловість, торгівлю і так далі. Ну вони ж повинні, вони ж получають кошти, вони ж за що то відповідати повинні. Наступне засідання комісії, про яке йшлося, от те, що я сказала, коли воно буде, чи можливо вже відбулося? Ні, воно ще не відбулося, тому що немає ще звіта, а ми вас запросимо на наступний звіт комісії, обов'язково. Дякую, пане Миколо. Ми, до речі, перебрали 2 хвилини, тому попрошу далі, ну звісно, питання було важливе, але далі попрошу коротше, бо змушена буду зупиняти. Хочу дати слово нашим гостям у студії. Пане Андрію, пане Вікторе, хто має питання, хто може задати? Давайте, пане Вікторе, будь ласка. Давайте. От дивіться, от ви сказали, що коли говорили, що багато хто просить допомогти з бюджетами. Я так розумію, що у нас райони і об'єднані тергромади мають прямі міжбюджетні відносини з державою, ну, з Кабінетом міністрів, тобто отримують субвенції, дотації і не вистачає їм коштів. Ви не могли б сказати, скільки таких громад, які просять, ну, тобто не хватило грошей, вони тепер просять в обласного бюджету, який є таким страховщиком, да? Скільки таких громад і скільки просять? І хоча б, наприклад, якусь таку громаду чи район. Ну, я скажу, щоб зрозуміли, за 2 останні сесії ми з обласного бюджету на виплату заробітної плати по охороні здоров'я віддали 28 мільйонів. Які райони? Ну, це Недригайловський район, Буринський район постійно просить, Середнобуд Буцький постійно просить, Ямпольський постійно просить. Не просять ті, що хорошо працюють. Там Конотопський. А з об'єднаних територіальних громад, кого б назвали ви? Ну, об'єднані вони ж, понімаєте, ми ж даємо на заробітну плату на другий рівень, а в районах, на комунальній власності районів залишилися всі центральні районні лікарні. Тому з об'єднаних у нас просили кошти тільки Грунь, Грунська об'єднана територіальна громада і Тростянецька. Ну, помогли, хоча я сказав, що якщо ви так будете володіти можливістю збільшення надходжень, більше не приходьте. Уточнююче питання, тому що, наприклад, я би не проголосував ніколи за таке рішення. Ваша особиста думка, треба давати чи все-таки треба наказувати? Ми відпрацьовуємо сьогодні такі дані, які покажуть, давати чи не давати. Тобто, сьогодні нам приносять от цифру, говорять, от прийшла дополнительна субвенція на заробітну плату, ми роздавали. А ми ж не бачимо, що в тому районі, скільки в тому районі заложено чи в ОТГ на капітальні видатки, скільки було вільних залишків, скільки взагалі на рахунках сьогодні коштів. Тобто, ви спочатку використаєте свої можливості, яка віддача 1 гектара землі. Тобто, я бачу, що ви аналізуєте цю ситуацію. Ну, да? По-другому ж не можна. Ну, важко поламати цю систему. Окремі райони навіть... Це хто не робить, все одно виручать, дадуть. Ну, от, так, на те і немає мотивації працювати. Правильно? Ну, так, да. Нема. Тому ми й говоримо, от і в запиті я попросив і голову адміністрації, і голову обласної ради ввести в систему роботи, підведення підсумків роботи районів і міст поквартально. Тобто показателі рейтингові, так як зробив Кабінет міністрів. Він до державної програми регіонального розвитку в декабрі 2017 року ввів 13 показателів конкретних. Ми, до речі, ще в свою обласну стратегію не ввели ці показники. Пане Микола, хочу дати слово Андрієві. Будь ласка, ваше питання. Переходимо далі. Дякую. Я не хочу говорити про складні матерії, хоча насправді можу. Я хочу задати вам питання, як не тільки голові бюджетної комісії, а як депутату. От у вас на засіданнях виникають якийсь перелік питань. Як ви визначаєте, за яке ви питання будете голосувати, за яке не будете? Який у вас критерій
ну, це добрий бюджет підготувала Батраченка, а це поганий бюджет підготувала Батраченка. Або там по звіту таке саме може бути питання. Чим ви керуєтесь при прийнятті рішень? Це таке питання, яке ми теж, комісія підняла і направили декілька вже рішень, що давайте ми приймемо першочергові проблемні питання, тобто, ну, як я говорив, закон України про прогноз економічного і соціального розвитку, галузеві програми, ми повинні визначитися з першочерговими видатками. Їх сьогодні нема. Тому важко сказати, є програмно-цільовий метод бюджетування, але і він поки формально працює, щоб подивитися, що дасть використання там, чи 100, чи мільйона по цьому там, закладу, чи то енергозбереження буде зменшено потері тепла, чи другий. Тому я от говорив перед цим і ще сказав, вперше от я побачив Кабінет міністрів в своїй постанові от вересня 2018 року, 733, записав, що всі от ці проекти на ДФР будуть розглядатися лише за умови відповідності завданням і заходам державної стратегії регіонального розвитку. І це правильно, іначе ніяк не вгадаєш, треба туди кошти чи не треба. Ну, ми стараємося, щоб зрозуміти, що ми неформально це робимо. В нас є робоча група, наша комісія створила 3 робочі групи. Ми стараємося все-таки проаналізувати, а треба туди, є там дійсно потреби в ремонті, чи нема потреби в ремонті. Дивимося письма. Ми сьогодні прийняли рішення, що ми розглядаємо допомогу лише при умові. Якщо є ця проблема записана в програмі соціально-економічного розвитку села, району або міста, є звернення керівника, цього на керівника обласної ради і керівника обласної адміністрації, і тоді ми лише вже вивчаємо, давати чи не давати. Тому по окремим позиціям ми не погоджуємося. Ну, з комісією погоджуються поки що всі. Знаючи нашу принциповість, наш підхід такий об'єктивний, тобто ми не вирішуємо там своїх яких-то питань на комісії, не дай Бог, ніхто. Тому нам довіряють, якщо ми сказали на погоджувальній раді, що тут ми не погоджуємо, не согласні, значить, з нами погоджуються всі. Це, я говорю, це підхід не той, який повинен бути. Давайте перейдемо далі до питань. Так, ми ще маємо питання, які підготували заздалегідь, це відеопитання. Зокрема, я хочу, аби ми послухали, що у вас хоче запитати Олександр Теліженко, ваш колега, депутат обласної ради, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і він також є завідувачем кафедрою управління Сумського державного університету і свого часу теж був головою бюджетної комісії. Будь ласка. Питання переведення закладів професійно-технічної освіти на фінансування з місцевого бюджету. На мій погляд, тут можуть виникати протиріччя не тільки бюджетного фінансування, і реалізаційного, коли діти, учні, наші діти з різних міст, населених пунктів, районів не зможуть безперешкодно навчатися в тих професійно-технічних училищах, які фінансуються, скажімо, за рахунок місцевих бюджетів інших територіальних громад. Яка ваша думка з цього приводу? Будь ласка, 2 хвилини. По-перше, ми сьогодні, кстати, комісія працює над тим, щоб ув'язати підготовку кадрів з задачами районів і городов по створенню робочих місць. А іначе куди ми готуємо наших людей? Ми тратимо бюджетні кошти сьогодні. Школа на талановитих дітей, там ми готуємо сьогодні спортсменів, які тратимо бюджетні кошти, а ці діти потім уїжджають за межі області. Це не порядок. Тому це одно, що треба готувати робочі місця. І ще раз підтверджую, що позиція нашої комісії правильна. Задачі повинні доводитися в програмі. Ну, такі актуальні кожному району, кожному місту. І друге, я скажу так, що на сьогодні я, як, ну, зв'язаний з бюджетом давно, я наблюдаю таку тенденцію, що державний бюджет нагружає видаткову частину весь час потрошку. Училище там, забрали комунальні послуги, на нас скинули. Скидають так технічно, скидають заробітну плату на місцевий бюджет, не доплачуючи, не додаючи субвенції. Зараз техніку ми перекинуть чи ні, ще вопрос. А видатку частину у нас забрали 25% ПДФО. Це прилічна сума.
якщо взяти сьогодні, от, скільки ПДФО дає, і 25% забрали. Тому я це говорив, і тривога моя така є, що якщо ми не будемо займатися розвитком економіки, створенням нових робочих місць, нам прийдеться нашими руками поступово закривати школи, садики, ФАПи, другі соціальні заклади, ограничувати спортивні можливості підготовки молоді і так далі. Микола, повертаючись до питань ОТГ, так, які вже піднімав сьогодні пан Віктор, Олександр Теліженко має ще одне питання, власне, з приводу об'єднаних територіальних громад і рентної плати. Будь ласка. Ви знаєте, що в цьому році за рахунок рентних платежів, які надходять до місцевих бюджетів, а це 5% від рентних платежів, вони розщепляються і надходять до об'єднаних територіальних громад і до обласного бюджету. Чи знаєте ви про ту суму, яка накопичилася на сьогоднішній день в обласних, в об'єднаних територіальних громадах, і яким чином вони можуть бути задіяні в програмах розвитку, соціально-економічного розвитку області? Адже не секрет, коли ми ділимо ті залишки за півріччя чи за 9 місяців обласного бюджету, ми не враховуємо ці накопичені суми в об'єднаних територіальних громадах. Так, будь ласка. Я вже говорив, Олександр Михайлович, уважаємий, на цю тему трошки. Ще раз скажу, що ми сьогодні, на жаль, кошти, які сьогодні знаходяться на рахунках місцевих органів влади, це, звісно, ми їх не використовуємо. І проще керівнику району прийти і сказати: Ніколай Олексійович, дайте нам грошей на зарплату на другий рівень, а то мені об'єднана територіальна громада не дає. У нас 580 мільйонів було вільних залишків. І сьогодні... Як ви можете кошти об'єднаних територіальних громад взяти і ділити? Ви хочете, щоб не вони ми ділити. Давали субвенцію? Ти внимательно слухай, Віктор. Я ж не сказав ділити. Я сказав, що використати. Олександр Михайлович правильно сказав. При прийнятті програм погоджувати. Від кого лічить второй рівень в районі? Він же не лічить обласників, да? Він лічить жителів територіальних громад теж. Ну, як то ж, треба підтримувати второй рівень, або ми його загубимо. Так, існує... Уточняю, ви хочете, щоб вони давали вам кошти залишків ні, я в область, хочу, щоб приймались програми, які могли спільно виконуватися. А закон України, 73 стаття закону України про місцеве самоврядування, говорить так, що акти ради, прийняті в рамках повноважень, обов'язкові для виконання. А як же тоді так, якщо сьогодні в територіальній громаді є, або в сільській раді є кошти, а сьогодні лікарі в районі не отримують заробітну плату. Так механізм відомий, подожди. Субвенція називається. Треба просто говорити, як це ж вже говорилось кілька разів, коли були, ну, наприклад, да, в місті знаходиться лікарня, яка обслуговує жителів району. Тоді район передає субвенцію міста цільову на обслуговування, на надання медичних послуг якоїсь кількості жителів. Те саме можна зробити з ОТГ. Але щоб обласна рада приймала та рішення, ні, враховуючи гроші на рахунок. Я ж не сказав обласна. Ви не приймали. Андрій, я не сказав обласна. Я сказав, в районі повинні відпрацьовувати програми, які будуть забезпечувати і здоров'я, ну, у нас на сьогодні, до речі, закінчилась і в місті, то в місті, я не знаю, напевно, є програма здоров'я жителів міста, а в області, як закінчилась 3 роки назад, так і нема. Ну, це ж задача не тільки, допустимо, обласної ради, правильно? Це задача або районної ради, це задача всіх органів місцевої влади на місці. І кошти, якщо використовувати, то тільки по прийнятим програмам. А то вже як вони будуть співпрацюють, нехай. Хай убіждають, хай учать. Ну а як же робити? Ні, ну механізм відомий, передача субвенцій. Да. Ні, так, ну це вже механізм. Ми тут вдвох з Бабуренком просто отак от очі відкрили, почувши Теліженка, що він хоче, приймаючи рішення обласної ради, враховувати гроші на рахунках АТГ. Мене це аж просто хіро обурило. Від закон про місцеве самоврядування не відмінений. І формування, я наперед скажу, формування бюджету, і ми сьогодні і в запиті я настаю, і в ефірі, і зараз говорю, ми повинні почати так, як требує закон про місцеве самоврядування. Що місцеві органи влади подають
орієнтировочні показники по податкам, які підприємства, які знаходяться на території сільської ради чи територіальної громади, подають для складання районного і обласного бюджету, а не по даним, які налогова дає. Ми формуємо доходну частину. Налогова дала нам оцю цифру, ми формуємо. А потім виходить, що те підприємство давно вже не існує, що там є проблеми в цьому підприємстві, які все-таки можна допомогти. Дуже заглибитися, да. Так, в ці питання, тому, і вже наш глядач от не зрозуміє. Закон як отмінять. Тому... я дивився зміни до закону про місцеве середування, якраз ці позиції не міняються. Пане Миколо, давайте продовжимо. Знову ж таки, повертаючись, пане Вікторе, до вашого питання про те, які громади просять грошей. Ну, вже так вийшло, що ви першим сьогодні зачепили це питання. У нас є приклад того, як громади не просять грошей, знімала моя колега Юлія Ніколаєва. Будь ласка. Степанівська ОТГ Сумського району утворена жовтня 2017 року. Її площа – майже 130 квадратних кілометрів. Наразі тут проживає близько 7 тисяч людей. Це дитячий садок «Орлятко». Цього року його утеплили і зробили косметичний ремонт. За рік-два нам обіцяють добудувати нове приміщення. Саме на цій території буде нове приміщення, в якому буде обладнана нова і ще одна група додаткова, і всі невпівні і господарські приміщення. Діток у дошкільному закладі на сьогоднішній день багато, а місця в приміщенні дуже мало. І по нормам у нас повинно бути лише 26 діток, а в нас на сьогоднішній день їх уже 50. Зараз садок живе на дві будівлі. Спальня та ігрові кімнати в одній, кухня та актова зала в іншій. А це майбутній центр надання адміністративних послуг. Будівлю капітально ремонтують. Почали місяць тому. Вхід ще не планують на липень наступного року. На території Степанівської громади зареєстровані понад 150 підприємств, розповідає голова громади Володимир Лукаш. Податки і збори від них складають майже 2/3 селищного бюджету. Ми минулий рік, 2017, закінчили бюджет у розмірі 10 мільйонів, в цьому році закінчуємо бюджет у розмірі 30 мільйонів. Це власні надходження нашого бюджету в загальній сумі 48 мільйонів. Тобто 18 мільйонів – це кошти державного бюджету, які надходять як субвенція на утримання закладів освіти і охорони здоров'я, з яких 5 мільйонів майже ми передаємо в районні лікарні на утримання наших закладів. Світло появилось. У нас до цього не було світла по вулицям. З'явилося світло по всім вулицям. Чисто стало. Водопроводи по вулицях зроблені, так. Дороги попідсипані, де по вулицях можна не проїхати було. В принципі, стадіон відреконструювали. До половини мешканців селищної громади, розповіла секретарка ради, працюють у Сумах. До обласного центру від них автошляхом 14 кілометрів. Щоб проїзд був дешевшим. Тобто розібралися з пасажироперевезеннями. Хотілося, щоб грузові машини менше розбивали дорогу. Отже, пане Миколо, чи є що сказати з цього приводу? На щастя, ілі так вийшло, що я буквально тиждень назад був на сесії Степановської об'єднаної територіальної громади. І мені дійсно сподобалось, і як приклад, я б навіть сказав, що там би можна провести і семінар, ну, там кое-що треба підготовити, допрацювати. Но мене поразило то, що зібралися практично всі депутати на сесію. Підготовлені матеріали якісно. Ніхто не дивився звіт бюджету без звіту про виконання програми соціально-економічного розвитку. Матеріали підготовлені. Саме головне, ну, депутати, їх же видно, зацікавлені вони чи прийшли просто посидіти. І представте, я коли почув, у них 4 дитячих садика на території ОТГ, 3 школи працює, це до 2000 дітей. А ми туди їздили з питанням, як допомогти їм забезпечити надання послуг другого рівня по медицині. Сьогодні ж це проблема номер один. Ілі навіть можна як угодно назвати. Є там фельдшер, є сімейний лікар. Але ж сьогодні проблема, особливо в ОТГ, другий рівень, ніхто не обслуговує дітей. Пане Миколо, в продовження цієї теми ми маємо відеопитання, які теж записали раніше, від Карена Гаджанова-Гонсалеса. Він консультант Офісу реформ Сумського регіонального відділення Асоціації міст України. Будь ласка, давайте послухаємо, а далі чекаю відповідь.
У мене буде два питання до пана Миколи Березіна. Перше питання – це підтримка об'єднаних територіальних громад. Як ми знаємо, починаючи з 2015 року, обласна рада досить активно займалася цим. Саме з обласного бюджету виділялися кошти об'єднаним територіальним громадам. Цікаво, які кошти передбачені на наступний рік і яким чином ця підтримка буде розподілятися між ними. Друге питання наступне. Відповідно до концепції реформування адміністративно-територіального устрою нашої держави, починаючи з наступного року, у нас буде розпочинатися етап реформування районів. Їхня кількість буде зменшуватися, відповідно, зміняться особливості формування їхніх бюджетів. Яким чином ви вважаєте, яка б кількість районів була б оптимальною в Сумській області після завершення цього процесу? Оскільки на даний момент існує дві моделі – з 3 районами – це Сумським, Шосткінським і Конотопським, і 5 районами – це Сумський, Шосткінський, Конотопський, Роменський і Охтирський. Оскільки питань два, то часу буде трохи більше, ніж 2 хвилини. Питання, ну, я б сказав так, що на сьогоднішній, да, ми, коли створювалися територіальні громади, ми виділяли і по 3 мільйона, і більше, і сьогодні допомагаємо, але сьогодні ми допомагаємо їм по-другому. Ми їм допомагаємо отримувати ті податки, які вони сьогодні, ну, можуть дати їм і земля, і ті ж компанії, які працюють, і по дорогам ми сьогодні прийняли рішення по співфінансуванню 50% із бізнеса просимо, відпрацьовуємо, проводимо, опять же, через програми соціально-економічного розвитку на договорних засадах. Ну, убіждаємо керівників, і я скажу, от, я завжди привожу приклад Калініченка, це Миропільська громада, він більше 10 мільйонів на дороги вложив своїх коштів. Люди вложили 1 100 000, по 500 гривень люди здавали, щоб тільки зробити дороги, щоб можна було дітей у школу возити, допомога скоро могли, там, роженицю відвести в Суми, вони ж тільки в Суми возять. Тому, звісно, ми в цьому питанні сьогодні допомагаємо об'єднаним територіальним громадам. Але вони повинні теж використовувати свої можливості. Вони сьогодні отримують все-таки 60% ПДФО іде їм. Земля вся їм, єдиний податок їм. І ми ці резерви ж сьогодні знаходимо, я навіть скажу так, ПДФО. Ну, от у мене лежить теж звернення одного із голів сільських рад. Що роблять сьогодні компанії? Вони заключають договор із людиною під земельний пай, під 3% позаключали. Людям вони, щоб люди не возмущались, платять по 10%, а ПДФО платять. Скільки вони? То, що в договорі, правильно? 3%. І ми це сьогодні... А? Налічними платять? Ні, ПДФО ж вони в бюджет платять. Ні, це АТ кешом платять? Ну, це треба б знати. Зерном платять. Як вони там його завишають ціну? Це ж займатися треба. Ми це все питання піднімаємо, виїжджаємо. Має займатися. Да. Давайте так. Це треба органам займатися. Ну, конечно, так. Ну, і що, що я передав в органи всі матеріали? Через депутатський запит. Всі. По Бурині передав, по Ахтирки передав, по Тростянцу передали, де земельні паї. Їв людей, попідділували підписи навіть. Пане Микола, це вже тема окремої розмови, да. Ми не встигнемо в будь-якому ну, випадку хоча сьогодні б намітки будуть, так, цитати. Люди щодо районів і реформи в наступному році, скільки ваша думка? Районів? Скільки районів? 3-5, інша версія. Ну, ви знаєте, я по цьому питанню я лучше промовчу. Я не можу сьогодні сказати конкретно. Звісно, мабуть, 5, тому що вже ж були випадки, ділили на промислові райони і на сільськогосподарські райони. Як воно буде построєно? Яка буде можливість у керівників цих районів впливати на соціально-економічний розвиток? За що вони будуть відповідати? Поки що цих же теми не розкриваються. Просто реформа і все. Пане Миколо, питання є, пане Вікторе, пане Андрію. Коментар, це не питання. Так, будь ласка. Я думаю, що район – це найбільш така непотрібна ланка управління взагалі в країні. Це моя думка як чиновника, нинішнього депутата. А у мене до Миколи Яковича на останок прохання використати свою владу і опублікувати бюджет області в нормальному вигляді, в вигляді файлів в Excel, а не в PDF, як це зараз є. Це моє до вас прохання. Хорошо.
Пане Микола, щодо бюджету на 2019 рік, щодо його формування, вже можемо... Це буде наступне питання. Ми знаємо, що багато закладів неефективних. Теж Теліженко починав говорити, що у нас тільки в місті Суми на утриманні міського бюджету ПТУ, вони зараз трошки по-іншому називаються, але щоб розуміли глядачі, що ПТУ, ті, які не в Сумах, знаходяться на утриманні обласного бюджету. І вони такі золоті, що в деяких вартість навчання одного учня більша, ніж в Сумському державному університеті. Тобто легше в Сумдиву вивчити аспіранта, чим ПТУ десь в Ямполі, в Шостці чи Конотопі. Ще більша проблема з цими, там від 100 тисяч фактично йде утримання однієї дитини в інтернатних закладах. При розрахунку бюджету 2019 року, чи ви якось прораховуєте, що такі неефективні заклади десь може оптимізувати з тим, щоб гроші, які вивільняться, перенаправити кудись? Це комісія, ми обговорювали, як ми повпливаємо на формування бюджету 2019 року. Це я вже назвав, використати, во-первых, всі можливості от статті 28 і 27 закону України про місцеве самоврядування. Без цього не можна. А потім вже є ще в бюджетному кодексі така стаття, що за достовірність бюджетного запиту відповідає головний розпорядник бюджетних коштів. І коли головний розпорядник, от була колись практика, і в мене була, ми через комісію пропускали розпорядників, їхні дивились бюджетні запити, щоб забезпечені були всі видатки, всі. А потім їм хто-то різав. Ну, ті, хто різав, вони ж не відповідають за достовірність бюджетного запиту. Тоді перед головними розпорядниками стане питання, от то, що ви говорите, доцільність тих чи других закладів, їхня ефективність, там, видаткова частина. Тобто, з цього ми будемо починати, якщо нам ніхто не переб'є, звісно. Тобто ви за оптимізацію, так? Звісно. Уточнююче питання. Те саме по школам. Ви теж не можете впливати, ви можете рекомендувати ОТГ тільки. Те саме. От в місті Суми там 8-9 тисяч вартість навчання одного учня. Є в сільських школах 35-40 тисяч вартість навчання одного учня. Як ви рекомендуєте їм оптимізацію навчальних закладів? Чи по принципу загине школа, загине село? Віктор, я може трошки, це питання по-другому. Ми живемо в Україні, ми хочемо, щоб Україна була? Хочемо усі. Може вона бути, якщо той луг, той плуг, а той ще кудись. Якщо ми не буде відпрацьовуватися єдина соціальна політика. В нас же, як говорить Конституція, поки ж не поміняли, що економіка в нас соціальна. Що в нас природні ресурси, земля, надра, там, належать людям, і влада від імені людей розпоряджається ним. А ми ж то цього немає. Ну і бюджетом від імені людей ви розпоряджаєтесь. Тобто, так ефективно ви його, це по 35, по 40 тисяч вартість? Ні, не ефективно. Так, а ви будете впливати на це якось, якимсь чином? Ми створили, до речі, робочу групу. Ми не так займалися більше надходженням до бюджету. А зараз створили робочу групу, очолив її Коваленко Віктор Володимирович, яка буде, і вже ми розглядаємо. От ми зараз скопнулися там до одної суми грошей по сінному. І оказалось, що нужна допомога. Ми сьогодні питаємося допомогти. Де-то пропали проекти, зробили газопровод, люди вже 2 роки гроші вложили, а газу нема в селі, і так далі, і так далі. Звісно, будемо вникати, але це складний взагалі процес. Це ми поговоримо не при телеглядачах над цим процесом. Без підтримки громадських організацій, вникати в ефективність використання бюджетних коштів дуже складно. Тут повинна й громадськість бути зацікавлена. Та от і ми ж зацікавлені, да, щоб було ж як-то не так, щоб виходило, що у нас в місті... Це питання не сьогоднішнє, пане Віктор. Так а чого до сьогодні воно тягнеться? Ні, він правильно підняв питання. Ні, я прекрасно розумію. Без цього не можна ж далі двигатися. Немає політичної волі, правильно? Да. Пане Микола, я своє питання озвучу щодо бюджету на 2019 рік. Формування, процес іде, я так розумію, вже можемо про нього говорити. І що саме? Про пріоритетні напрямки, якісь важливі моменти, будь ласка.
Ну, він уже, по-моєму, проєкти на сайті Батраченко викинула. Но я говорю, що ми будемо, і ми в запиті отут, і в рішенні комісії ми направили, що ми будемо розглядати бюджет тільки при тому, що він буде відповідати вимогам, от, то, що він буде знизу формуватися. Як там формується, то, опять же, закон говорить, на договірних засадах ви з підприємцями працюєте, домовляєте, заключаєте договори, вони там проводяться через колективні договори чи другі, ви на сесії включаєте в програму соціально-економічного розвитку, вони підкріпляють це все своїми документами, щоб не було це так волюнтаристичним, відтільночним, потім почнемо контролювати, перевіряти депутатські запити. Відповідають вони, покриють вони в течені года, чи буде опять незабезпеченість по заробітній платі, а зараз вона виникне і по комунальним платежам буде виникати. І треба шукати, опять же, шукати дополнительні резерви надходження бюджету. Вони є. Я наприклад, скажу, для Андрія, вам, як бюджетна комісія міста. Я взяв дані по роботі торгових супермаркетів по сумам. Ні один супермаркет не сплачує за землю. Ні один. ПДФО там, по всій вероятності, можна зайдете колись, подивимося, в мене є ці дані. Вони, це ж офіційні. ПДФО вони в суми платять зараз. Кого? В міський бюджет платять. Так от якраз, і ні. Вони де зареєстровані, відтіль вони зарплату отримують. От в чому вопрос. Ну, часть ПДФО йде в суми. Я взяв торгові центри. За перше півріччя. Який, ви думаєте, торговий центр саме більше дав бюджет міста? Тільки без реклами, будь ласка, то у нас же суспільний мовник. Ну, ладно. Я потім розкажу після ефіру, щоб не було реклами. Ну, антирекламу можна. Хто менше ефіру? А менше? У нас бажано це теж за... Ну, якщо один дав... Може, якісь суми? Якщо один торговий центр дав більше 3,5 мільйонів, то остальні там 300 тисяч. Той, що 300 тисяч, ходить не можна. Ну, ходять туди якраз. Так, пане Микола, дякую. Якщо є ще питання, у нас залишається не дуже багато часу до закінчення. Ну, давайте так, 5 хвилин. Вам вистачить ще одне-два питання, це максимум. Бо ще у Миколи Яковича буде 2 хвилини на те, аби він озвучив свої найближчі плани і плани в роботі комісії, але це я наприкінці хочу дати. То якщо ви встигаєте, будь ласка. Ні, хай, Людмила. Ні, якщо, давайте, питання ще ж є. Ну, які, так, да. От час. У мене питання, які ще нові джерела надходжень ви б могли б назвати, які, де можна ще смикнути в обласний бюджет? В обласний бюджет? Давайте так. Ну, от я дивлюся. Пане Микола, якщо можна, я уточню. Давайте озвучимо ті джерела, які у нас є, основні, і те, звідки ще можна. Це, знову ж таки, для наших глядачів. Ну, в обласний бюджет ми отримаємо, це ПДФО 15%. Ми отримуємо прибиль недержавних підприємств. Ну от які джерела? Я вже сказав, що в мене тут дані на 20 листах перелік підприємств, які зареєстровані за межами. Уж вони точно прибиль не платять до нас, а там працюють наші люди. Може вони, ми зараз дали доручення з налоговою, відпрацюємо в розрізі районів і городів, де ці знаходяться підприємства. Це раз. Другі джерела. На 1.01 недоїмка до місцевого бюджету була 300 мільйонів, а за 9 місяців вже 360 мільйонів. Це теж резерв, так же? От прибиль, прибуток. У нас же тут ніде не проставляється. Прибиль то йде откуда? Із території сільських рад і ОПГ, там же підприємства знаходяться. Якщо вони не будуть хоча б орієнтировочно в себе проставляти, який прибуток, так як же ми тоді управляємо цим? І от ми одержали всього 52 мільйона за 9 місяців від прибилі, а в нас забрали 25 мільйонів ПДФО. Це, якщо подивитися, то це сума не 52 мільйона вирисовується, це десь до 500 мільйонів вирисовується, розумієте? Не платять у нас сьогодні супермаркети, не платять, це плата за майно, крім землі. Ні, за землю це само собою не платять. І я не розумію, чого не платять. Я писав письмо і в міську раду, мені відповіли, ми не знаємо чого. А ще які джерела? Я так розумію, що це в продовження вашого... Ви отримали відповідь на свої питання? Так, так. Фактично так. Ну, податок – це створення сьогодні, приведення в порядок договірних обов'язків по використанню людських паїв,
Щоб не було, що це вони... в об'єднаних тергромадах, і це правильно, тому що там вилка і по нижній да. вилці вони... Ну, і вони 60% отримують, і ми 15% отримуємо. А якщо вони платять у три рази менше, тепер порозпахували всі, от ми ж скільки вопросів, я піднімав, сіножаті, пасовища порозпахували, но там же нормативна грошова оцінка в 4 рази ниже, ніж рілі. А вони ж получають то урожаї такі, як... Я так бачу, у нас з'явилося... Да. Замовте оцінку, ми так робили з землею в місті. Да, да. Тепер землі не сільхозпри, землі не сільхозпризначення проаналізувати. Це ж ми ж самі не проаналізуємо, наша комісія. Це ми давно вже направляємо, тільки ж ніхто... Ні, але отут ми солідарні з вами, що це йому хоча б треба піднімати. А то розпахана земля вважають як луг. Понятно, більше що того. Ми взяли собі на замітку. Сьогодні Верховна Рада дала пільги нафтовикам, які не платять за землю сьогодні, ні Вахтирський, ні Роменський. І сьогодні понизили нормативну грошову оцінку. Наоборот, щоб підняти, вони понизили. Панове, маємо дуже мало часу до закінчення. Да. Так, лічені хвилини. Пане Миколо, пропоную вам 2 хвилини, щоб ви розповіли нашим глядачам, чим займаєтесь зараз, чим будете займатися, що у вас в пріоритеті вашої комісії в будь-якому напрямку. Чи то зараз, чи то щодо бюджету 2019 року. Що для вас головне? Будь ласка. Головне, це перш за все, якщо нам брати, ну от два ж чоловіка сидять, і по тим питанням, які задавали, я скажу, що ну, питання всі болючі питання, які тривожать цих. Як ми можемо сьогодні взагалі говорити о бюджеті, якщо ми не говоримо розвитку економіки? Як ми можемо говорити о розвитку економіки, коли ми приймаємо програми, во-первых, приймаємо програми, де взагалі ніяких задач не ставимо. Ми не ставимо конкретно там, скільки робочих місць увеличить, конкретно по районам, по городам. Ми не спрашуємо нікого, що б мене написали, що б я не сказав, робитиме комісія. І оце наша задача сьогодні знайти, і підтверджена вона і постановою Кабінету міністрів, до речі, як нам знайти схему, де ми будемо працювати як одне ціле, як один колектив, іменно направлений на соціальний і економічний розвиток області, регіону. Іначе, якщо так буде розкидано все, ну ми потеряємо область. Всього-навсього. Ну кому вона? Ну другі ж області працюють. Ну от приїхали, делегація їздили в Полтаву, говорять, от там на медицину там гроші такі виділяють. Я відкрив постанову Кабміна, де одразу перший показатель. Полтава на душу населення в 2 рази більше експортує продукції. Все. Це говорить о тому, що там є виробництво, там є качественне виробництво, і воно йде на експорт, іде валюта, вони конвертують і є гроші. Полтава область на першому місці по так і в нас на можливостей населення. Багато. Ми сьогодні говоримо, що давайте ми землю, от є невитребані паї, є неустатковані паї. Є сьогодні ще багато землі. Он зараз мій товариш займається так. Ну, земля поза лісами позаростали. Лісами позаростали, вирубують, щоб освободити поля. А скільки їх таких? Є ж... З іншого боку, важко побудувати комунізм в окремо взятому колгоспі, тому що основний регулятор – держава. Як можна це регулювати? Ну, я навіть вважаю, що в нас достатньо своїх можливостей. Закінчилися, пане Миколо. Дякую. Я зрозуміла, є у нас теми для розмови, щоб зібратися ще у цій студії чи в студії іншої програми. Я нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про бюджет Сумської області у 2018 році і про плани на наступний рік. Микола Березін у нас був сьогодні в студії, голова бюджетної комісії області. Хочу всім подякувати, пане Андрію, пане Вікторе, пане Миколо, за те, що ви до нас сьогодні прийшли. А нашим глядачам скажу, що вже в грудні ми будемо у цій студії спілкуватися, плануємо принаймні, і всі мої колеги в інших регіонах плануємо спілкуватися з мерами обласних центрів або ж міст обласного значення. Дякую, що були з нами, побачимось.